теплицу, вы забрали теплицу, вы забрали магазини, ми сьогодні бутилку олії 35 в лікарні. Пошукайте, де в мене лікарня, де больниця. Ви все забрали. Ви я не маю на цього ніякого відношення. Освітній сільський совєт забрали. Не буде. Жіночка, слухайте ви мене, ви не зрозуміли, ніхто у вас нічого не забирає. Ви все вас розуміли. Вам дають, а не забирають. Ви отам. Вам дають. Вам дають. Мені сьогодні 60 років. Не віддавайте. Я не можу прийти. Не то, щоб я вам їхала. Значить, давайте так. Якщо ви не хочете нічого змінювати, все так і залишиться. Не треба. Залишиться! Залишиться. Нам не треба нас лапшуй. Ви нас ще так не кормили. Добре, все залишиться. Ми сьогодні прийдемо в больницю, нема ж прийти, йдіть нахер. Ідіть нахер, ви нам дали на 2 години скору допомогу. Чого її не дати ночою? Чого її не дати? Хіба ми не заробили? Я за 37 років заробила 1050 пенсій. Ви далі нас добиваєте. Поки ви не доб'єте, хто буде на вас робити?